Через свою довірливість до своїх дітей я потрапила у таку ситуацію. Я приїхала з іншого міста до свого сина, і він мене поселив у літньому будинку, де не було жодних комунікацій. Там я десь за 2 місяці прожила, а коли стало холодно, я перейшла до будинку, де він із родиною живе. Він почав мені все забороняти – ванною кімнатою користуватися, їсти готувати, світло вмикати. У таких умовах жінка, які 90 років, жила з вересня до лютого. Потім розказала про відношення сина подрузі та порадила звернутися до центру. У майбутньому пенсіонерка планує оформитись до будинку для літніх людей. Наразі у центрі 8 жінок, які постраждали від домашнього насильства, розказує Наталя Краска. У нас в притулку 3 кімнати, розраховані кожна з них на 4 особи дорослих, або дитина доросла, і одне ліжечко для малечі до 3 років. Тобто одночасно можна розмістити 12 осіб. У нас зараз є жінка, якій 90 років, і зараз є жінка до 25 років. Тобто дуже різний вік постраждалих, дуже різний вік дітей, стать дітей також різна. Тобто це ми приймаємо всіх, хто перебуває в небезпеці. Оксані 29, у жінки 2 дітей. Із ними опинилась у центрі через систематичне знущання чоловіка. Він принижував її та бив. Одного разу, розказує, ледь не викинув з 4-го поверху. Тоді поліція, яка приїхала на виклик сусідів, порадила переїхати до кризового центру. Спочатку було все добре, але потім, через 2 місяці спільного проживання, я дізналася, що вагітна. Він мене бив, і коли вагітною була, також бив. Я від нього пішла, жила у Херсоні, знімала квартиру. Потім він мене знайшов і побив. Я тоді поліцію викликала. Потім його забрали та надали припис, щоб він до мене не наближався протягом 10 днів. Потім він знову прийшов, вибив двері та сильно мене побив, і я прийшла до центру. Ця дівчина у центрі з лютого цього року, розказує, втекла від знущань колишнього чоловіка. Мені 23 роки, моїй дочці 3 роки. У такій атмосфері ми з чоловіком живемо 4 роки. Його агресія у мій бік почалася ще коли я була вагітна. Я з полового не хотіла повертатися до нього додому. Увесь цей час я жила зі своєю мамою, але його погрози не зупинилися. Одного разу він мені зламав щелепу, погрожував мені, розписував кроваві сцени, що зі мною зробить. Востаннє побив мене у листопаді, і тоді я почала замислюватися, що потрібно щось робити. Скріншоти із погрозами від чоловіка дівчина надіслала до працівниці соціальної служби та порадила поїхати до центру. Колишній чоловік у спокої не залишив. Зараз, каже, дівчина переслідує її маму. У цьому центрі жінкам надають психологічну та юридичну допомогу. Перебувати тут вони можуть 3 місяці. Далі мають вирішувати, де влаштуватись. Головне, що в цей період, каже керівниця притулку, жінки із дітьми у безпеці та мають змогу налагодити своє життя. Аліна Олефір, Ольга Ляшенко, Володимир Чепинога. Новини на Суспільному. Херсон.